Команди 16-річних кадетів розпочинають сьогодні гру 3-3 в третьому турі чемпіонату України з баскетболу. На баскетбольному корті місцева команда Плоскирів в зелених жилетах та команда з Кам'янця-Подільського Дідібао в червоно-білій формі. Кам'янчани – вчорашні переможці чемпіонату міста з баскетболу в категорії 14 років. Тому сьогодні їх запросили зіграти зі старшими спортсменами. Із рахунком 4-11 хмельничани поступаються гостям з Кам'янця. Гравець команди переможців Богдан Бойко ділиться враженнями від гри. Суперники сильніші та матчі цікавіші. Особисто мені потрібно над фізичною силою попрацювати, тому що фізично я слабий. Моїм друзям потрібно там теж над фізичною силою, над кітком, над веденням. Поки на баскетбольному корті кадети, до гри готуються дорослі команди. Гравець збірної України з баскетболу Антон Мусієнко сьогодні виступатиме за команду «Аматори». В ній, каже, зібрані гравці з різних міст – Києва, Одеси та Харкова. Баскетболіст говорить, передбачає напружену гру. Ми знаємо всіх суперників наших і, звісно, що наша ціль – це перемога. Наша сильна сторона, що кожен з наших гравців, він до цього грав в 3-3. У нас є молодий гравець, який в U17, він 2 місяці був на зборах у збірній. У третьому турі чемпіонату України змагаються кадети. Їм по 16, розповідає голова обласної федерації баскетболу Денис Поворознюк. Чоловічій категорії в нас 12 команд, в категорії U16 – 4 команди, та у жіночій категорії так само 4 команди. Команди є високого рівня, дійсно, є професіональні команди з баскетболу 3-3, є гравці збірних команд України. Я думаю, що буде боротьба буде гарна, в нас є призовий фонд відповідно і надіюсь, що ігри будуть рівні і конкурентні. Перших 2 тури чемпіонату України з баскетболу відбувались в Івано-Франківську та Києві, розповідає директор департаменту Федерації баскетболу України Олександр Гаврилов. Та додає, куди далі пройдуть переможці цих змагань. Фіналісти змагань з кожного етапу – це перше-друге місце у кадетів і перше-друге місце чоловік і жінок. Вони виходять у фінальну частину змагань. І плюс 2 третіх кращих місця з усіх турів теж формує фінальну 12-ку. Фінальні змагання чемпіонату України з баскетболу відбудуться в Києві наприкінці серпня цього року. Діана Колесник, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.